На Закарпаття прибули 8 вантажних автомобілів із гуманітарною допомогою з Великої Британії. Їх заповнила і доставила на територію України компанія Yorkshire Aid Convoy. Понад 56 тонн різної гуманітарної допомоги зібрали там для потреб військових і мирного населення, які перебувають на лінії вогню. Британці надіслали українцям продукти харчування, серед яких макаронні вироби, борошно, консерви, консервовані супи, солодощі тощо. У гуманітарному вантажі є також медикаменти та медичні товари, які допоможуть військовим та цивільним надавати першу допомогу. Бандажі, шини, пластирі, антисептики, набори з хірургічними інструментами та інше. Вантажівки заїхали на Закарпаття вранці. Їх розсортують, розвантажать і ще сьогодні відправлять у ті точки, де у цих товарах є найгостріша потреба. Щиро дякуємо за допомогу, підтримку та надійне дружнє плече. Разом до перемоги!